Вітаю всіх глядачів YouTube Вікон. Сьогодні ми виходимо на зв'язок з чутливою, але дуже важливою темою сьогодення, а саме пластична хірургія. А якщо точніше, то це ринопластика. Тому що з початком повномасштабної війни цей запит нікуди не зник, а можна сказати, що він трансформувався, тому що тепер він стосується і військових, і ветеранів, і цивільних, які, на жаль, постраждали через російську агресію. А детальніше про тему ринопластики сьогодні розповість заслужений лікар України Дмитро Слосар. Дмитре, вітаю вас. Добрий день. Отож, давайте почнемо з відного запитання. Що взагалі таке ринопластика і кому вона потрібна? Ну, ринопластика – це доволі складна операція. Саме ці операції присвячені цілі томи. Якщо, наприклад, якась операція може бути якась розділ в підручнику, наприклад, то ринопластика настільки варіативна, різноманітна, що дуже є багато технік операцій, дуже є багато таких дрібних нюансів. І це не дарма. Чому? Тому що це органи, які знаходяться посередині обличчя. І фактично, якщо ми починаємо з кимось розмовляти, ми візуально маємо контакт з очима, так? Фактично, ніс знаходиться поміж очей. Тому неможливо не дивитися на ніс. Тобто можна не дивитися там на якісь інші частини тіла, а на ніс неможливо не дивитися. Ринопластика буває естетична і реконструктивна. І просунуті пластичні хірурги, які вже багато років працюють, вони вміють робити як естетичну ринопластику, так і знати, як відновити ніс після травми або там після поранення і так далі. Тому це дуже широкий спектр операцій. А скажіть, зараз в Україні частіше до вас ідуть звернення саме з естетичним бажанням змінити щось у зовнішності, чи це якраз таки реконструкція носа? Ну, знаєте, в цілому світі основна операція з пластики носу – це є операція, яка виконується з естетичною метою. До війни, наприклад, реконструкція носа – це були поодинокі випадки. Тобто, ну, я можу сказати, що десь 4-5 випадків на рік. А, в принципі, і це пов'язано з тим, що, наприклад, раніше травмою займались інші лікарі, не тільки пластичні хірурги. А з початку військових дій, ну, в нас принаймні, тобто в нашій клініці, ми взяли на себе, так би мовити, ініціативу оперувати військових, і ми повністю закриваємо такий дуже специфічний, дуже складний технічно, але дуже необхідний для суспільства – це реконструкція носа, коли його нема повністю або немає його частини. Тому, в принципі, якщо говорити про відсоток, реконструктивні операції десь це буквально пару відсотків. Угу. Окей, а скажіть, з якого віку взагалі можна робити ринопластику? Ну, ви знаєте, як правило, цю операцію роблять починаючи там 17-18 років. І навіть в 17-18 іноді ми можемо відмовити в цьому. Справа в тому, що ніс – це орган, який росте постійно, і протягом життя він також міняється. Тому, можливо, звертав увагу, що навіть у людей похилого віку ніс опускається. Так? Тому, в принципі, зміни проходять з носом протягом цілого життя. Ми не робимо естетичну ринопластику молодше, ніж 18 років. Іноді деякі пацієнти попадають під таку категорію, ну, якщо ми вже бачимо, що ніс повністю сформувався, так, і він вже достатньо великий, спричиняє такий психологічний дискомфорт. Дівчата там, хлопці закінчують школу, вони йдуть в університет вчитися далі, міняють колектив. І, звісно, що хочеться щось в собі поміняти, якщо, наприклад, був якийсь комплекс.
А до речі, ви якраз почали про це говорити. Чи був у вас особисто досвід, коли ви відмовляли людині будь-якого віку, якщо ви бачили, що це не є прям медична необхідність робити ринопластику, а це швидше якась проблема всередині в голові, грубо кажучи, коли людина просто комплексує через це, але як такої потреби немає в ринопластиці? Ну, звичайно, ринопластика, як і кожна операція, вимагає доволі такого специфічного підходу в плані підбору пацієнтів. Не всіх можна оперувати, які приходять. Бувають люди, які неадекватно сприймають своє тіло. Це називається в медицині дисморфобія. Тобто людині здається, наприклад, що ніс більше, ніж потрібно, але він виглядає абсолютно ідеально. Тобто завжди можна в собі знайти щось таке, якусь таку родзинку, що тобі щось не подобається, хочеться поміняти. Але просто іноді це робити недоцільно. І я також намагаюся не оперувати людей, які не впевнені в тому, що вони хочуть саме якусь конкретну операцію. Ну, це не моя категорія пацієнтів, які приходять. Доктор, порадьте мені, будь ласка, що я можу зробити, поміняти все. Ну, до мене приходять люди, які вже зважили всі, так чи ні, і чітко знають, що вони хотіли би поміняти. А я вже кажу, реально це зробити чи нереально. Так що відсоток, ну взагалі, не кажучи конкретно про ринопластику, але відсоток пацієнтів, яким я відмовляю від операції або знаходжу іншу альтернативу. Тобто бувають варіанти, що можна зробити це менш травматично або простіше. Такий відсоток десь сягає десь до 4-5% від всіх пацієнтів, які до мене звернулися. Добре, уявімо, що людина прийшла, вона хоче цю операцію. Ви як лікар розумієте, що в принципі її можна або потрібно зробити. Як відбувається підготовка до операції? І тут цікавить, як медичний аспект, так можливо, ви могли б і про психологічну складову розповісти. Ну, дивіться, підготовка до операції — це дуже важливий момент. Коли мені розповідають, що там десь були там на консультації або навіть за кордоном, що приходять і кажуть вам, що ну все, нема проблем, приходьте завтра там чи післязавтра, ми вже зробимо операцію. Це неправильний підхід. Перше, знову ж таки, повернувшись до попередньої відповіді, треба переконатися, що це було б зважене рішення. Це не було зроблено під впливом якоїсь подруги, яка тобі там сказала, що в тебе такий ніс, давай біжи вже, роби щось з цим. Ну, ви розумієте мене. То, так що це момент номер один, і він дуже основний. А потім є такий період підготовки до операції. Значить, нам необхідно, щоб пацієнт здав всі аналізи, і вони були ідеальними або майже ідеальними. Бо пацієнт у нас приходить здоровий і красивий, а виходить здоровий і більш красивий, розумієте? Але здоров'я – це константа, яку ми не маємо порушувати. В першу чергу ми відповідаємо за здоров'я пацієнта. Ось, так що і багато з можливих ускладнень, які можуть все ж таки траплятися в медичній практиці, можна запобігти їм, якщо правильно дотримуватись певних правил. Тобто провести опитування пацієнта, зібрати правильну історію життя, тобто правильно в когось якісь алергічні реакції або якісь там ще моменти, які там треба знати. В когось там, наприклад, вени розширені і тривалу операцію він не зможе перенести, спочатку треба зробити вени. Ну, і в когось буває проблеми зі шлунком, а кожна операція – це стрес. І тому дуже багато моментів, які можуть виникнути під час операції, можна запобігти заздалегідь, якщо правильно підготуватися до неї. Тому правильно, скажімо, підготовлений пацієнт, в тому числі психологічно, це запорука ідеального результату.
А чи є в лікарнях, можливо, якраз таки психолог або психотерапевт, який міг би оцінити стан людини моральний? Ні, ну дивіться, для цього не потрібно. Я вам скажу так, що ми дуже багато працюємо з людьми, різними людьми, з різними там захцянками. Тому з досвідом хірург стає і психологом. І я думаю, що в нашій практиці психологія – це 30% від того, чим ми займаємося. Тому що є і реконструктивні операції, є психологічні, є люди зараз після тих обстрілів, після тих ковідів, вони, ну, знаєте, психологічні трошки є такі певні порушення. Тому ми в першу чергу психологи. Ви знаєте, іноді приходиться, от коли ми відмовляємо, ми ж маємо переконати пацієнта, сказати, що тобі не потрібно це робити. Давай щось придумаємо інакше, розумієте? Тому психологія – це наше все. Згода. Доки дивилася на приклади у вашому інстаграмі, помітила одне із найпопулярніших запитань – скільки ж коштує ринопластика? Чи можете ви зорієнтувати, яка середня вартість загалом ринопластики? Знаєте, це дуже залежить від країни, де ви робите операції. Наскільки мені відомо, в європейських країнах це приблизно операція коштує біля 15 тисяч євро. Наприклад, якщо поїхати в Турцію, там вартість операції може бути там і 2-3 тисячі доларів або євро. Але я вас застерігаю від такого рішення, тому що в мене дуже багато таких дівчат, які зробили операції в Турції. Можливо, технічно вони були зроблені ідеально, але те, що ми помітили, що саме турецькі хірурги, вони не мають такого художнього смаку, розумієте? Вони роблять доволі стандартні носи. Всі виглядають як діти одного папа Карло, знаєте? Всі такі Пінокіо з однаковими носиками. І ти іноді заходиш в якийсь заклад, ти бачиш, ну, наштампували клонів, і одна дівчина подібна на другу, що неможливо відрізнити. Ну, дуже багато таких. Тому, крім того, що це дуже важко пояснити хірургу в першу чергу, що тобі саме хочеться зробити, який варіант, ну, треба просто говорити на одній мові, так, і розуміти якісь соціальні і етнічні аспекти. Так що тут дуже такі важливі моменти. По ціні. Так що ринок дуже коливається. Можна знайти собі хірурга, який робить дешевше. Можна знайти хірурга, який вже багато працює і має досвід. Ви ж, коли, наприклад, обираєте коньяк або там вино, то що витримане вино, витриманий коньяк, він коштує більше, ніж такий ж самий, але і смак буде, і відчуття після смаку воно буде різне, розумієте? Так що обирати можна різних, але в тому числі збільшуються ризики від проведення такої операції. Коли хірург каже таку ціну, він абсолютно може чітко аргументувати, чому саме така ціна. Так? Ну, це, я думаю, що це досвід, помножений на освіту, як на мене. Тому що є, наприклад, хірурги, які дуже багато інвестували в свою освіту, так? Які вчилися або зараз вчаться за кордоном. Звісно, що в них не може бути цінник такий самий, як в хірурги, який після університету навчився робити там 2-3 операції і поставив їх на потік. Єдине, прошу, ви, здається, якраз не згадали про ціну в Україні. Ну, я можу сказати, що ціни в Україні можна знайти в якомусь там невеликому містечку там за
2-3 тисячі доларів, іноді ціна може сягати і за 10 тисяч. Добре, дякую. Зараз хочу ще паралельно показати ваші роботи фотографіями. І хочу запитати у вас, чи можете ви розповісти трошки детальніше, як загалом проходить операція, який наркоз, можливо, дається, скільки вона триває часу? Ви знаєте, мені подобаються іміджеві операції. Тобто, коли пацієнту треба підкреслити його там індивідуальні моменти і приховати якісь невеликі недоліки. І для мене основне, щоб пацієнт виглядав абсолютно природньо. Так от, щоб здавалося враження, що це сама природа наділила його такими рисами обличчя. І для мене найбільший комплімент, коли приходить пацієнт і каже, що от ви знаєте, ніхто не помічає те, що я зробив. Бачиш, що щось змінилось, так? Але що конкретно, не можуть сказати. І якраз недолік, що от, ну, як на мене, що приходять там подруги, а ти що зробила цю операцію, зробила цю операцію. Так що він має бути на місці. Іноді можна, от як в турків, можна зробити дуже тоненький, маленький ніс, але він далеко не всім підходить. Більш того, у мене там була на тому тижні пацієнтка на консультації, вона зробила операцію. І їй, в неї був такий, така горбинка, була така солідна і такий конкретний ніс з горбинкою. Ви розумієте, і перейти з горбинки на такий ніс, я не знаю, та Пінокіо, не знаю, такий задертий кінчик носа, це дуже важко психологічно. І пацієнт себе не може сприйняти такі різкі перехіди. Тому, коли виражена горбинка, краще все робити прямі носики, без отаких вигинів. Так що, ну, це моє бачення, принаймні. Скільки може тривати операція сама часу? Ну, знаєте, знову ж таки, це дуже важко. Я от коли планую операцію, я десь закладаю 1.5 години на проведення самої операції. Але часто ми виконуємо якісь додаткові моменти, там інші операції, або, наприклад, треба поправити ще й дихання. Так? Тоді в нашій команді є і лор-лікарі, які заходять переді мною і покращують дихання. Це може бути перегородка або там раковини. І після цього заходить хірург. Іноді бувають якісь там супутні патології в плані дихання, що треба трошки операцію розширити. Стандартна ринопластика триває десь 1.5 години. Знову ж таки, дуже багато нюансів, і іноді приходиться затриматись там і на півгодини, і на годину, для того, щоб досягти того результату, на який розраховує пацієнт. Тому є середній час операції, іноді це буває довше. Угу. А ви якраз сказали, що можна перед тим ще додатково провести ще якісь операції, там покращити дихання і так далі. Ми розуміємо, наприклад, що зараз чимало військових потребують ринопластики, і у них дуже часто їм доводиться робити ще якісь супутні операції. Чи можна проводити такі операції, ну, грубо кажучи, зараз, чи якщо застосується обличчя, чи на це треба закладати набагато більший період? Ну, дивіться, супутня патологія, якщо ми говоримо про травму носа, треба все ж таки розділяти. І там військова травма, там після опіків або після поранення. Вона дуже часто потребує участі таких спеціалістів, як лор, так, або щелеполицевих хірургів, або навіть офтальмологів, які там покращують там деякі моменти, пов'язані з очима. Тому це, як правило, робота в команді. Це не так, що один зайшов, щось зробив, а потім другий. Як правило, збирається така бригада, яка виконує одну операцію.
З іншої сторони, існують такі операції, які називаються симультанними, одночасними операціями. Тобто, це ми також проводимо в клініці. Це, наприклад, коли стосується, ну, як, наприклад, приходить пацієнт, хоче зробити ніс, так, але в нього ще є вени розширені, і він потребує там видалення вен, так? Або це можна робити одночасно. Тому що ми працюємо, де ділянка носу, а хірург, який займається венами, може спокійно собі працювати в нижньому поверсі. І є такі операції, коли ми під час одного наркозу можемо провести одночасно і ринопластику, і збільшення грудей, і забрати жир десь, зробити ліпосакцію і так далі. Тобто це дуже часто трапляється. Тобто подвійні, потрійні операції, які ми виконуємо. Угу. Розуміла. А якщо беремо, як приклад, не знаю, ідеальний випадок, скільки часу триває реабілітація? Ну, давайте так. Реабілітація, якщо говорити про ринопластику, можна, перспективу реабілітації можна оцінити вже на консультації. Угу. Є пацієнти, в яких дуже товста шкіра на носі. І ми знаємо таку, таку особливість, що вони будуть дуже довго відновлюватись. І пацієнти, в яких тоненька шкіра на носі, ми знаємо, що набряк швидше зійде, і вони дуже швидко повернуться до роботи і вийдуть в суспільство. Тому, в принципі, цей момент ми можемо частково передбачити. Але якщо операція триває, там, як ми планували, 1.5 години, на наступний день ми виписуємо пацієнта, дивимося його десь на 7-й день. На 7-й день вже все знімається, він там вже має, ну, майже остаточний вигляд, але не повністю остаточний. Ми навіть практикуємо фотографувати пацієнтів на операційному столі, до і після. Чому? Тому що так більш видно кінцевий результат. Тому що потім, коли відбувається набряк, там пластир, там ще лангета зверху одягається, і результат іноді можна чекати і місяць, і два, коли зійде на повністю, зійде набряк. Угу. А чи є якісь обмеження критичні, які не можна робити там протягом першого місяця? Можливо, там відвідувати якісь басейни, спортзали, я не знаю, такого плану? Ну, не так багато пацієнтів працюють носом, пише, що їх це робочий орган. Ось так, що через 5-7 днів вони можуть повернутися до роботи, як правило, так, щоб на них дивилися і не лякалися. Але є певні обмеження в плані носіння важкої оправи, наприклад. Або якщо займаються пацієнти і плаванням, їм необхідно там і пірнати вниз, і якісь там маски вдягати, які потенційно можуть тиснути на ніс. Ну, тобто є період реабілітації і певних зостережень, ми інструктуємо пацієнтів, да, кажемо, ми, як правило, цікавимося, чим вони там займаються, чи не підуть там битися, там боксом займатися там перший місяць після операції, бо вся робота піде на смарку. Окей. А якщо поговорити про іншу сторону, про ризики або про якісь ускладнення, чи можете ви сказати найчастіше, через що це відбувається і які саме можуть бути ускладнення уже після ринопластики, після операції? Ну, в хороших клініках, в тому, які тут в Україні є, і за кордоном практикується така інформативна згода на проведення операції, де, знову ж таки, в хорошій клініці прописані ті всі моменти, які можуть виникати. В Сполучених Штатах і в Європі там вказують доволі ретельно всі моменти, які можуть виникнути перед операцією. І синці, і гематоми, і кровотеча, яка може бути. Ну, тобто всі ті моменти, які ми знаємо, що можуть виникнути, вони враховуються. Про це говориться пацієнтові, значить, і він підписує документ, що йому про це сказали, що він про це знає, що це
не близько, що з ним це може трапитись, але такий варіант може статися. Не скажу так, що нема жодного пластичного хірурга безгрішного. Тобто у всіх є якісь моменти, пов'язані там з операцією. Іноді приходиться поправляти щось. Але пацієнт про це знає. Тобто, що знає, що його не забудуть, його не кинуть, йому доведуть це до кінця. Угу. Є ще таке часте запитання, чому опускається ніс після ринопластики? Чи можете ви сказати, чому? Чи це залежить суто від хірурга, чи на це насправді впливають там і той самий період реабілітації? Ні, ну як при правильно проведеній операції ніс не має опускатися. Тобто це такі моменти, які досвідчений хірург може передбачити. Ну, наприклад, він бачить, що хрящі вони не такі пружні і не витримують навантаження. Ну, тобто там треба зробити пару кроків додаткових хірургу, щоб цього не відбулося. Тобто, якщо він опускається, значить щось неправильно в плануванні операції. Він не має опускатися. Дякую. І, напевно, одне із найважливіших запитань – як вибрати хірурга? Які ставити запитання, на що звертати увагу, про що його, не знаю, якось перевіряти, можливо, які дасте поради? Я зараз не дуже довіряю, і не слід нашим пацієнтам довіряти виключно картинкам, бо ми бачимо, що є такі діпфейки, що взагалі можна намалювати все, що завгодно. Звичайно, це краще все ж таки досвід своїх подруг, знайомих, які вже пройшли таку операцію. Є дуже багато моментів, які можна вже, зайшовши вже якраз в клініку, побачити такі деталі, які вас можуть, скажімо так, насторожити і щоб не приймати рішення робити саме в цій клініці. Ну, тобто подивитися, як оформлюються документи, навіть то, що я сказав, з вами поговорили там 2 хвилини, сказали, приходьте вже, там все буде нормально. Тобто це повноцінна розмова, під час якої там хірург вам все промалює, все розповість, який вам правильно призначить, подивиться ваші аналізи, розумієте? Анестезіолог, з яким ви зустрінетесь, він теж не буде зацікавлений вас брати при любих аналізах. У нас, наприклад, є на збоку анестезіолога відмови пацієнтам, які прийшли і не були готові. Розумієте, там є якісь там, скажімо, додаткові необхідні перевірки, додаткові аналізи, або просто хтось там хворіє, там нежить і так далі. Ми попросимо перенести там на тиждень. Так що ці всі моменти вони узгоджуються. Слід пам'ятати, що є операції з дуже високим відсотком задоволення. А є операції з іншим відсотком задоволення. Так, якщо брати світову статистику, то пацієнти після зменшення грудей, вони мають сам високий рівень задоволення. Він сягає десь 95% зменшення грудей. А операції такі, як ринопластика, якщо брати світову статистику, літературу професійну, то відсоток задоволення він десь приблизно 75%. Так що, в принципі, ті 25% там хірургу необхідно буде щось, можливо, десь підколоти або докоригувати і так далі. Ну, є пацієнти, які, наприклад, приходять, в мене теж були такі пацієнти, коли дуже великий ніс, ну, наприклад, там горбинка, дуже великий ніс, і при цьому доволі товста шкіра. І ми розуміємо, що якщо в нього є бажання зробити маленький носик, з дуже великого маленький відразу не можна зробити. Прийдеться робити проміжний етап, щоб шкіра підтягнулася і встигла скоротитись. Ми там шкіру не забираємо. Ми забираємо тільки, і щоб не лишалося місця, нічого не наросло, це теж треба враховувати. До речі, я знаю, що це дуже популярна практика, коли пацієнти приходять з фотографією когось, не своєю, і показують там, хочу як тут. Чи взагалі так доречно робити, чи це можна, і як краще робити, з яким прикладом приходити?
Ну, ви знаєте, дуже так багато і при різних операціях приносять там груди, як в когось там. От я хочу так, щоб було так, або так не було. І ніс так само. Ви знаєте, стільки багато нюансів анатомічних, про які пацієнт навіть гадки не мав. Так, наприклад, як пружність хреща, вона ж різна. В когось це дуже тверді хрещі, в когось такі дуже слабкі хрещі. І це по фотографії ти не можеш оприділити. Товста чи тонка шкіра. Тобто ці моменти досвідчений хірург може передбачити і зрозуміти, який буде тут результат. Значить, я, наприклад, на консультації промальовую схематично, ну я доволі непогано малюю, тому, в принципі, можу промалювати. Воно буде виглядати, ну, майже як малюнок такого художника напівпрофесіонала. Розумієте, там всі моменти з носом пов'язані, я промальовую. Якщо цього недостатньо пацієнту, то є такий варіант, як фотопрогнозування, причому 3D. Що у нас є спеціальне таке обладнання, ми робимо 3D-модель обличчя, так, і там спеціально існує така програма, яка дозволяє зменшити, звузити, підняти, ще щось. Ну, тобто з носом воно імітує там звуження, піднімає кінчик, ну, і так далі. І ми можемо зробити приблизно цей фотопрогнозування результату. Але знову ж таки ми кажемо, що співпадіння може бути десь знову ж таки 75% з тим, що буде як результат. Іноді буває так, що 100% як намалювали, що воно співпадає. Іноді буває, що ні. І пацієнт про це має знати. Це розуміти, що в нього свої особливості індивідуальні, їх треба враховувати. Зрозуміло. І наостанок запитання, чи можете ви назвати, можливо, якихось зірок, в яких точно була ринопластика і вона була вдалою? Це не тільки в Україні, а так, світового масштабу також. Ну так, перший, як на мене, перший приклад вдало зробленої ринопластики, і причому ніхто навіть не здогадується, це Мерлін Монро. Якщо взяти її фотографії в дитинстві, в неї такий широкий кінчик носа, і ну, він не дуже гарний. Але розумієте, те, що потім помінялося, так, вона настільки природньо виглядає, настільки в своєму образі, розумієте? І для мене от, Мерлін Монро – це на саме такий вдалий варіант серед зірок. Ну, є там, звісно, і Бейонс, і Дженніфер Еністон, і Меган Фокс, які теж зробили ринопластики, вона була дуже вдалою. Ознаку вдалої проведеної операції – це, що ніс виглядає настільки природні, що ніхто б не думав, що там зроблена операція, а не такі от, знаєте, як всі baby face, інста-чіка, знаєте, і ти вже бачиш, о, ти зробила собі, можливо, в них така психологія, можливо, що вони пишаються тим, що вони собі можуть дозволити провести таку операцію. І я думаю, що вони знаходять собі лікарів, які виконують їх захцянки. Але ну, я себе рахую, що я все ж таки митець, я все ж таки художник. Мені в першу чергу мають подобатись мої роботи. Розумієте? Якщо мені не подобається, то я краще не відмовлю такому пацієнту, не буду робити. Згода з тим, що така робота – це вже мистецтво, бо це обличчя і це дуже тонка матерія, назвемо це так. Я дуже дякую вам за цю розмову. Вона дійсно була глибокою і, я сподіваюся, пізнавальною для читачів. Тому дякую і до нових зустрічей. Прошу, щасливо, до побачення.